Бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам. Дякуємо, що ви продовжуєте залишатися у нашому товаристві. І в мене є цікава інформація для всіх. Нещодавно бразильські вчені розробили один цікавий тест, за допомогою якого можна визначити стан свого організму, і при цьому не треба здавати безліч аналізів і відвідувати усіляких фахівців. Це дуже коротенький тест, який можна зробити прямо вдома всього за кілька секунд, і навіть просто зараз перед своїми телевізорами. На що ти натякаєш? На тебе, Рома. Цей тест називається «Сісти, встати» і складається всього-навсього з однієї вправи. Чи але щоб ходить? Успішно, Ромка, її... Ні, не так, то все Опа! Просто. Але щоб його успішно пройти, потрібно вміти зберігати рівновагу, мати розтягнуті і досить сильні м'язи, гнучкі суглоби, вага не повинна бути надмірною. Все тобі чи так просто здається? Ну, поки що все логічно. Але от все разом оці показники будуть свідчити про здоров'я і обіцяти перспективу довгого життя. Але для цього нам знадобиться отакий аксесуар. Це, звичайно, подушка. Не зрозуміло, подушка. Для чого. Кидає її на підлогу. Кидає. Бух! Отак. Ромка просто погодився бути сьогодні тією людиною, яка покаже, як правильно робити це. Ні, ну я поки що не розумію, про що йде мова, як він має відбуватися, але знаєте, зараз я розкажу. Завжди куштую, щось роблю, всі експерименти тільки на чухаю. Тому-то він і не побоявся, наївний. Так от, встаньте посеред кімнати, витягніть руки вперед. Ну, ось. Схрестіть ноги. Яким чином? Отак. Ага. Ага. І починайте присідати на підлогу. Не можна при цьому допомагати собі руками, колінами або якось іще. А, ось, ну, до речі, Антончику, коли місяць, ось як воно має відбуватися. І ми... А руки перед собою. Перед собою, аби тримати рівновагу. Так от, плюхатися на п'яту точку теж вважається за помилку. Коротше, якщо я цей тест пройду, то я офігенний хлопець, так? Ну, то ти будеш жити довго і щасливо, якщо і у тебе ну... все вийде. І, ну, сідай на п'яту точку. Сісти на п'яту точку? Подушечка. Молодчинка, Ром. І що? Так от, сиди. Після того, як ви цей тест пройшли успішно, як Рома, або не дуже успішно, сіли на підлогу, продовжуйте сидіти, схрестивши ноги якийсь час. Ну, а тепер спробуйте повільно встати, теж без допомоги рук, для закінчення нашого тесту. Давай. В тебе віра вся Херсонщина, Ром. Я це зробив! Ну що ж, Ромка буде жити довго та щасливо, років зі 100, мабуть, ще. Ну і так само ви, шановні, якщо ви зробили все чітко, як я вам говорила. Але все-таки, як визначити результат? На самому початку у вас є 10 балів. Вираховуйте 2 бали за кожне використання опори. Я не було у мене. Ну, у Ромчика не було. Якщо у вас було, то 1 бал ми відраховуємо за легкі труднощі, наприклад, втрату рівноваги, 2 бали за невдалу спробу сісти або встати. Підраховуйте бали і майте от такі результати. Ну що ж, я думаю, що наші телеглядачі з задоволенням спробували зробити те саме. А я так думаю, що наші глядачі вважатимуть за потрібне отак от познущатися наступного ефіру із Ленкою. Я щось таке придумаю, обов'язково. Дякую тобі. Ну, головне, що я ніколи тут не сумую, у студії вам не даю. Ну, а як ще не сумувати взимку та які існують антидепресанти зимові, давайте дізнаємося. Ранкова топ-п'ятірка зимових антидепресантів. Солодощі, швидкі вуглеводи, що містяться в цукерках і тістечках, різко підвищують рівень глюкози в крові, а заодно і наш настрій. Антидепресивними властивостями володіють інжир, родзинки, айва, груша і особливо банани.
Секс – хороший спосіб, але не завжди доступний. Викид великої кількості ендорфінів, гормонів задоволення, дозволяє підтримувати тонус і гарний настрій ще протягом 2-3 днів. Танці. Під час активного руху тілу повертається бадьорість, а душі – гармонія і світлий погляд на світ. 30-40 хвилин танців або ігор можуть бути з успіхом замінені півторагодинною пішою прогулянкою. Флора і фауна. Доведено, що півгодини спілкування з домашніми тваринами або догляд за рослинами швидко повертають позитивний настрій, рятують від почуття самотності. В якості антидепресантів підійдуть і папуга, і рибки, і хом'як. А з рослин не годяться лише кактуси, з ними особливо не повозитися. Мистецтво і шопінг. Можна малювати, складати вірші, вишивати. Заняття будь-яким видом мистецтва приносять таке ж задоволення, як придбання нової красивої речі. Кому що до душі. Тільки присвятіть цьому заняттю щонайменше 2 години, і ви з подивом виявите, що життя знову грає всіма фарбами, а доля вам усміхається. У зв'язку із значним зниженням температури атмосферного повітря 4 січня Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Херсонській області спільно із відділом з питань цивільного захисту міста Херсона організували мобільні пункти обігріву для безхатченків. Нині вони продовжують працювати, щодня їх відвідують близько 50 безпритульних осіб. На одному із пунктів побували і ми. Там ми познайомилися із Володимиром Дьоміним, який стане нашим сьогоднішнім гостем. Зустрічаємо його. Тож, зустрічаємо Володимир Дьомин, служитель церкви Христа Спасителя, волонтер, завітав до нашої студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Все, що Лена казала, що відбувається в нашому місті, задля допомоги, щоб люди Херсону та й області, мабуть, я так розумію, не замерзли. Тож все ж таки не ви один, і за допомогою кого відбулося це, що відбувається? Намети були організовані, так? Так, смотрите, кожен рік уже на протяжении 4 лет я участвую в этом проекте, собирается совещание в горсовете, и туда приглашаются все, кто задействован в этом. Это МЧС, они ставят палатки, они обеспечивают дровами, там буржуйка, печка стоит. Вот, это ну, благоустрій и тепло. Да, это МЧС, что... и установление, и там для безопасности они там дают огнетушители, все такое. Вот это они делают. Потом город-администрация участвует в том, что они все организовывают, они договариваются о пище, чтобы кормить их, этих людей. Сейчас мы 50 порций берем, сегодня заказали уже 60, людей прибавилось. Вот. Ну и, власне, сьогодні буде достатньо холодна ніч, і вчора да. була так. Ну вот, Красный Крест, и особенно сейчас помогает нам там бригада первой помощи, волонтеры. Оказание первой помощи. Они зараз очень ми це бачимо, до речі, на да, фотографії. Они очень активно участвуют, они перевязывают и ожоги, люди ожигаются, на трубах ночуют, вот у них ожоги, переломы и всякие травмы, вот им там помогают. До речі, пане Володимире, ну, опіки, відмороження кінцівок, це, скажімо, такі травми, які заподіяні саме з приводу їх життя. А ще є такі ну, хвороби, які, ну, скажімо, ну, в принципі, на, це теж із особливості путі, цього ну, життя. Той саме відкрита форма туберкульозу, яка там. Обслідувана була на даному етапі 40 чоловік. Коли чоловік нам приходить, ми даємо направлення в поліклініку для того, щоб він зробив флюорографію. От коли чоловік зробив флюорографію, ми отримуємо відповіді там в течение дня. І от зараз вже госпіталізована з відкритою формою 7 чоловік. 7 чоловік. От. Ну, і по другим, в тропинку 2 чоловіка ми направили з другими травмами. Чи всі охоче тобто, проходити ту ж саму флюорографію? Да, вони з радістю це роблять. Це профілактика, вона. Вони бачать, що є можливість зараз лечь в лікарню. Не завжди їх приймають, а зараз как бы, удобний для них случай такой пройти, зробити знімки флюорографії і отримати лечення.
Ну, ви майже весь час теж перебуваєте в цьому наметі, і зранку, і звечора постійно там чергують і служителі Церкви Христа Спасителя, і волонтери, так? І окрім того, що ви їх годуєте, ви ще спілкуєтеся з ними про їх життя, вони багато чого вам розповідають. Які в основному причини, що привело їх до такого життя, такого стану? Разные случаи есть, вот, совершенно разные. Вот 50 человек, ну, к примеру, и 50 разных историй. Вот, пришла позавчера одна женщина, 30 лет, вот она живет не в браке, сожительствует с человеком, она забеременела. Он против родов, не хочет, чтобы она рожала, сделала, хочет, чтобы она сделала аборт. Она ушла из дома и пришла к нам в палатку. Вот, мы ее сейчас отправили в центр реабилитации. Вот для таких есть центры реабилитации, усмотрено, и мы отправили ее туда. Есть люди, освобождаются, а в процессе, пока он сидел, родные там, или знакомые продают квартиру, и он выходит и остается на улице. Вот. И таких случаев, ну, сейчас много. Бывает просто людей обманывают на квартиры, остаются они на улице. Ну, щойно ви розвіяли стереотип про те, що безпритульні особи, безхатченки – це люди алко- та наркозалежні. Є інші сумні історії життєві, які могли до цього призвести, навіть та сама війна на Донбасі. Є і біженці, да, у нас. Ну, от ви говорите, розвіяли. Нічого, ну, якби... Очень много зависимых людей. Большинство из них зависимы образ жизни. Они не хотят думать, потому что они не видят выхода. Але, можливо, не стають такими залежними від того життя, в якому вони опинились. Ну, це ну, психологічні аспекти. Вихід собі знайшли, а треба розповісти але, людині. Але знаю, що в наметі діє правило, що в алкогольному стані туди не можна потрапити. Ну так, да, ми туди стараємося не пускати, хто... Тобто мотивація така. Так, да. І я вам скажу, от ті всі, хто приходять, всі тверезі, от вони можуть не пити, вони хочуть не пити, якщо у них є можливість. В основному вони п'ють, тому що їм треба забитися, або тому що холодно. Вони не хочуть думати о той ситуації, в яку вони попали, тому що вони не бачать виходу. І знаходять вихід випити, уколоться, от, щоб забитися. Я почала говорити про те, що у наметі у цьому рятувальному ви не просто їх годуєте, а ви ще і настановлюєте їх на, можливо, нове якесь життя для того, щоб реабілітувати, повернути цих людей до суспільства. Є навіть успішні якісь історії, так, життя їхнє. Да, слава Богу, от в цьому наметі служить церква. Служить церква словом, прежде всього. Ми їх кормим, не только раздаем пищу, мы их даем духовную пищу, мы им... Наша задача указать им на Иисуса Христа, как на своего Спасителя, чтобы они обрели надежду, чтобы в их жизни был свет, чтобы они видели выход из данной ситуации. Вот. Там служат ребята, которые прошли реабилитацию от алко-наркозависимости. То есть они воочию видят людей, которые были такими же, как они, и избавились от зависимости, избавились от этого пагубного образа жизни. И сейчас у них есть семьи, есть жилье, есть служение в церкви, есть работы. Они полноценные граждане общества. И плюс ко всему они еще могут быть служить примером для таких людей. Вот. Это для нас, как для церкви, огромное счастье участвовать в этом проекте. И благодаря вот Господу Богу, что Он нас призвал к этому. Мы им рассказываем о центре реабилитации. Не об одном, у нас мы состоим в ассоциации центров реабилитации Украины, и мы можем рассылать по всей Украине этих людей, чтобы они, ну, находили выход из создавшегося положения, обращаясь к Богу. Пане Володимире, перепрошую, Ромчику, я просто особисто побувала там і поспілкувалася, якщо можна так сказати, з тими людьми, та чого, які там знаходяться. І Михайло, так, один із безхатченків, із величезним задоволенням якось прочитав молитву перед вечерею, поділився якимись своїми думками щодо життя. І дійсно це говорить про те, що їх можна повернути до соціуму, в життя. Це абсолютно адекватні, нормальні люди. І єдине ще таке на завершення нашої розмови – як ми
люди, які мешкають у домівках, можемо допомогти безхатченкам. Тому що, наприклад, знаю в Лондоні, адже ну, ця проблема бомжів існує в усьому цивілізованому світі, то за ними, наприклад, закріплюють навіть лавки, там приписку дають. В інших країнах, у білоруських містах навіть є прописки у комуналках. Що ми можемо для них зробити наразі? Ну, конечно же, не только церковь должна участвовать в этих проектах или наши власти города. МЧС – это дела милосердия, они указывают на нашу веру. Вот. Можно говорить, что я верю в Бога, каждый может сказать, но эта вера проявляется в делах, которые человек делает. Вот. И каждый из нас, независимо от того, есть у него деньги, нет у него денег, есть какие-то определенные способности или нет, может купить чая, может принести какую-то вещь, может добрым словом зайти, как-то поддержать людей. Вот. Поэтому будет, знаете, будет последний суд. Вот. И Господь сказал, что отделит козлов от овец. Вот. И знаете, как козлов от овец? То есть они пасутся вместе, то есть верующие люди и неверующие люди. Это как прообраз такой Иисус говорит людям, чтобы понимали. Но мы, когда приходит время стрижки, овец стригут для шерсти, вот, тогда отделяют. Вот и Господь говорит, я отделю. Отделит как? Посредством того, что Он по делам нашим увидит, как мы жили и что мы делали. Вот дела милосердия, они важны для нас, для того, чтобы показать свою веру, свою любовь к Богу. Мы, показывая любовь к этим людям, показываем любовь к Богу. Пане Володимире, милосердними і не будьмо байдужими. І на завершення, буквально коротенько, якщо нас хтось бачить, все ж таки, хтось чує, де, куди можна прийти, навіть, можливо, сьогодні вночі, обіцяю, дуже таку зимну температуру, де ви знаходитесь саме, в яку точку звертатися? Дмитрова, 16А, це Шумівський район. Проспект Кирила Мефодія, щоб там, воно... Там стоїть храм Христа Спасителя, вот, і на рядышком стоїть сразу палатка. Цілодобово можна звертатися. Наші ребята дежурять там цілодобово, так. Да. Ну що ж, я думаю, що цю інформацію почули наші телеглядачі. Пасибі вам величезне за участь в нашій програмі. Ми цю тему не полишаємо, будемо вести її далі, тому що зима у розпалі, якщо можемо так сказати. Температура знижується кожного дня і будемо слідкувати за тими безхатченками, які опинилися в такій складній ситуації, допомагати вам. Я нагадую, що гостем нашої ранкової студії був Володимир Дьомін, служитель Церкви Христа Спасителя, волонтер. Ну а далі наш ранковий ефір продовжують ранкові новини. Вітаю вас! Час новин на телеканалі «Скіфія». У студії Ріка Авдєєва. Дивіться сьогодні у випуску. У неділю 29 січня в Україні вшанують героїв Крут. Чи покращаться умови пасажирських перевезень разом із підняттям тарифів? Про спортивні перемоги херсонців.